16 листопада – Всесвітній день толерантності. Старшокласники 16-ї школи присвятили цій темі два тижні. Вони дослідили загальний рівень толерантності учнів, провели багато тренінгів, конкурсів, підготували кілька докладів. Во-первых, ученики формують соціально-лічностні компетенції, працюють над проєктом. Ну і, звісно, виробляють навики публічного виступлення, яке, в принципі, їм в дальнейшій житті пригодиться. Україна зараз дуже разнонаціональна, дуже багато різних національних меншинств. И на почве этого возникают самые разные конфликты. Моя цель – донести своей презентацией, что не важно, кто мы по национальности, важно то, что мы живем в одном государстве, и то, что мы трудимся все на благо этого государства. Толерантність – цей термін використовується для позначення широкого кола терпимого ставлення до способу життя та існування соціальних груп, релігійну, національну толерантність. Не забули учні і про ставлення до людей з обмеженими фізичними можливостями, ВІЛ-інфікованих та асоціальних прошарків населення. Один Бог і віра одна. Тобто кожен може вірити в свою віру, але має толерантно відноситися до іншої віри і вважати її. Що таке толерантність? Терпіме відношення. А зачем она нужна, терпимые отношения? Ну, для того, чтобы люди научились и были терпимы друг другу. Это главное в жизни. Головним завданням проєкту було навчити молодь ставитися до інших людей дружелюбно, з повагою, проявляти милосердя, не звертаючи увагу на недоліки. Куди б дитина не повернувся, в різних формах, різними способами, ми в течение цих двох тижнів говоримо про те, як важливо бути самим собою, як важливо відноситися до людей так, як вам би хотілося, щоб відносились саме до вас, як важливо приймати людей такими, які вони є. Підсумковим заходом соціального проєкту стало відкрите засідання наукового товариства школярів «Країна знань».